Паола Утевська, лісова аптека. Одного разу пішов Костик з дідусем і сестричкою Зоєю на прогулянку в ліс. Доки йшли селом, доти малий слухняно ступав попереду дідуся. Коли ж завернули на лісову стежинку, подався уперед. Та й Зоя не втрималася, побігла на галявину, усіяну барвистими лісовими квітами. Дівчата вони завжди так. Тільки прийдуть у ліс, одразу починають квіти на букет або на віночок собі збирати. Раптом Костик як закричить: «Ой-ой-ой!» Дідусь і Зойка прожовом кинулися до нього. Що сталося? А то Костик перечепився через пеньок і поранив ногу. Що робити? Назад вертати? Шкода. Тільки ж прийшли до лісу. А з ноги кров аж цебенить. «Болить! Ой, болить!» – стогне Костик. «Немає тут айболита твого!» – пожартував дідусь. Глянув туди-сюди, нахилився і зірвав листочок подорожника. Подорожники завжди обіч стежок та доріг ростуть, тому й таку назву мають. Промив дідусь листочок водою, що ніс із собою в пляшечці, приклав до пораненого місця, чистою хустинкою обв'язав. Та й каже онукові: «От і все гаразд, нема чого лякатись. Трохи спочинемо, і далі можна буде рушати». Посідали на травичці, відпочивають. «А що, якби подорожника не було?» – спитав схлипуючи Костик. «Ми б тоді деревію до ноги приклали, он бач росте. Він, як і подорожник, кров зупиняє, біль заспокоює». А кров тим часом справді перестала сочитися крізь хустинку. «Ти, діду, як лікар айболить, без ліків мене вилікував», – радісно вигукнув Костик. «І як ти здогадався прикласти до моєї ноги подорожника?» «Здогадався? То не я, а народна мудрість здогадалася. Про лікарські рослини люди знають з тих давніх часів, коли ще не було ані справжніх лікарів, ані аптек. Відомо, що 5000 років тому в країнах стародавнього Сходу вже існували книжки, у яких було описано чимало лікарських рослин. Книжки ті були не паперові, а глиняні, тому й збереглися протягом тисячоліть. Згадки про лікарські рослини трапляються і в ближчі до нас часи. Наприклад, у книжці, яку було написано 1073 року, має та книжка назву «І зборник великого князя Святослава Ярославовича». Отже, і в нашій країні люди здавна цікавились лікарськими рослинами, а ти кажеш, що це я здогадався. Костик аж рота роззявив, слухаючи дідуся. Правду розповідає, а здається казку. Ще й книги якісь глиняні. Цікаво. Ліки ми в аптеці купуємо, а їх часто густо з різних трав виготовляють. Пам'ятаєте, коли Костик десь заблукав, і мама так налякалася, що аж захворіла? То вона купила краплі з квітів конвалії і кореня валеріани. Це щоб заспокоїтися. Оксанчина бабуся завжди п'є якісь краплі, то теж із конвалії, поцікавилась Зоя. Буває, що й із конвалії, але бабуся складніші ліки приймає – з горецвіту, глоду та собачої кропиви. Цю кропиву ще називають пустирником, бо росте вона на всяких пустирях. «Горецвіт, він що, горить?» – питає Костик. «Назва цієї квітки, мабуть, походить від її жовтого кольору. Дуже корисна рослина. Уперше горецвіт при захворюваннях серця – почали застосовувати у народній медицині в Україні». Поки дідусь усе це розповідав, наші мандрівники вийшли на галявину. На ній яскраво-жовтими зірочками розпустились якісь квіточки. «Яка дивна кульбабка!» – зірвала одну з них Зоя. «Це не кульбабка, а мати й мачуха.
Вона тільки схожа на кульбабку. Хороша рослина. І Костик пив з неї настоянку. Коли? – здивувався Костик. Може, забув, як узимку тобі бурульок та снігу посмоктати заманулося? Ну й застудився. Від кашлю не тільки мати й мачуха дуже допомагає. І липовий цвіт та польовий мачок. Заварити їх в окропі і пити. Та ти, Костику, мене не слухаєш. Костик справді не дуже уважно слухав дідуся. У цю мить його увагу відволікла червона ягідка. Дідусю, а можна її з'їсти? Їж, Костику, їж. Але пам'ятай, їсти можна тільки ті ягоди, які знаєш, бо між ними є й отруйні. А ми з Оксаною для своїх ляльок завжди ліки з рослин готуємо, засміялася Зоя, простягаючи руку, щоб зірвати кілька жовтих квіточок, що росли на одній стеблині. Костик підбіг, щоб і собі зірвати таку стеблину, але зірвав лише одну квітку. Подивився на неї, трохи пом'яв пальцями. Що таке? На пальцях утворилися плями. Та не жовті, а фіолетові. «Що, онучку, здивувався? Оця рослина лікує різні шлункові захворювання. Зветься вона звіробій або заяча крівця. Звуть її ще й травою від 99 хвороб. Справді, це чудесна рослина. Відвар з неї можна пити, можна й до рани прикладати». От він який, звіробій. А ним можна й звіра вбити? Запитав Костик. Ні, назва його не пов'язана з убивством. Не мисливці її вигадали. Казахи звуть цю травичку джерабай, цілитель ран. А вже джерабай люди певно переінакшили на звіробій. Та не один звіробій допомагає, коли заболить шлунок. Допоможе і відвар дубової кори, деревію та ще багатьох інших рослин. Мабуть, дідусь ще багато чого цікавого розповів би Костикові і Зої. І про лікарські рослини, і про те, як їх діти з весни до осені по лісах та луках, у полі та на узгір'ях збирають. Розповів би, чому ці рослини треба сушити у затінку. Але діти побачили такого гарного метелика, що Костик забув про поранену ногу і побіг метелика наздоганяти. А за Костиком і Зоя. Шкода, бо кожному не завадить якнайбільше знати про нашу зелену аптеку. У житті, як на довгій ниві, дивись, ще й у пригоді стане. Кінець. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!